Понад 20 тисяч людей на Харківщині можуть залишитися без повноцінної медичної допомоги. В одному із селищ стрімко менше лікарів. Люди бояться, що єдині на десяток сіл лікарню та поліклініку можуть узагалі закрити. У чому причина, дізнавалася Світлана Шекера. Поліклініка в Ківчарівці велика, семиповерхова. Збудована у 70-х роках минулого століття, вона обслуговувала 19-тисячне селище і прилеглі села у радіусі 20 кілометрів. Та цього року, жаліються люди, доводиться їздити в райцентр за 20 кілометрів, бо у поліклініці практично не залишилося вузьких спеціалістів. Місцеві жителі кажуть, місцева влада зробила так, що лікарі розбіглися. Їх просто переводили на 0,7 ставки, на 0,5 ставки. А тим лікарям, які в міській лікарні в Куп'янську, тим давали ставку, півтори ставки, і скільки батьків, скільки тобі давали. До будинку культури люди прийшли вимагати від місцевої влади повернути медиків у поліклініку і не скорочувати відділення у селищній лікарні. 176 чоловік на сьогоднішній день захочено. Ми вишили людей, неврологічні кої, ми вишили людей, терапевтичні кої. В городі обслуговує 4 райони. Ківшарівці кажуть, дістатися до райцентру, особливо взимку та ще й старим людям, буде тяжко. Люди, які мають сахарний діабет, вони повинні 22 кілометри проїхати в Куп'янськ, щоб отримати ін'єкцію, вистояти в черзі, тому що у нас немає ендокринолога. У нас забрали аптеку, яка давала людям безплатний інсулін. Місцева влада проблеми не бачить. Три лікарні у сусідніх населених пунктах об'єднали. Тож на папері це один медзаклад. І дарма, що відділення розташовані в радіусі півсотні кілометрів. А працівників скоротили, щоб вистачило на всіх зарплатні. Ми вирівняли повністю бюджет. У нас в цьому році вперше за багато років немає задержки зарплат. Були сокращені адміністративний апарат і хозблок. Централізували повністю всі відділення, які круглосуточні допомоги і невідкладні допомоги. Ми їх сконцентрували на базі одної. Щоб не дати розвалити поліклініку і лікарню, люди на загальних зборах вирішили самотужки слідкувати, щоб майно медзакладів не вивозили. Світлана Шекера, Олександр Яновський, телеканал Інтер, Харківська область.